у нас вже на зв'язку Олександр Кочетков, політтехнолог. Пане Олександре, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до ефіру «Апостроф ТВ». Скажіть, чи добре мене чуєте? Так, все гаразд. Ну, перш за все, сьогодні, як у кожного українця, запитаємо, як пройшла ваша ніч і ваш ранок? Ну, я людина досвідчена, я проходив достатню військову підготовку, я все розумію, тобто все було. Я в Києві, я знаходжусь в Печерську, неподалік урядових кварталів, я готовий тримати оборону разом з збройними силами, наскільки це можливо для цивільної людини. Ніч пройшла відносно спокійно, але не спокійно на серце. А ранок, навпаки, був дуже добрий, підлягло, бо це була достатньо критична ніч для втримання столиці. А на столицю націлений основний удар ворога. Так, зрозумів. Скажіть, щодо урядових кварталів, тому що багато, в принципі, через перенасичення інформаційного простору дезінформацією не можемо зрозуміти, чи лунали вибухи в урядовому кварталі, чи чули ви їх особисто? Ні. Не лунали. В урядовому кварталі тихо, не було. Є інформація, але знов-таки неперевірена, бо сам особисто не чув, про якісь там чи пістолетні, чи автоматні, ну, поодинокі постріли, але це працює поліція. Добре, дякую. Власне, як політтехнолог, скажіть, будь ласка, чи наскільки вдається російським окупантам нині вести ось таку тактику, зокрема, дезінформації населення, тому що, відповідно, саме вони в тому числі багато сил витрачають на те, щоб поширювати фейки, нагнітати паніку. Наскільки це їм реально вдається? Але знаєте, от саме в інформації, ну, в мене є декілька здивувань. Я знав, я дуже пишаюся тим, що, по-перше, вони ж там розраховували на години, тобто, що відразу після ракетно-бомбових ударів падає вся Україна, падає вся оборона, оборона витримала. Керівництво не розбіглося, на що вони, власне, розраховують. Місцеве керівництво на містах теж виконує повністю свої функції. Наші збройні сили повністю виконують функцію захисту країни. Не знищено ППО українське, на що розраховував агресор. І навіть авіація працює. І в нас є, виявляється, є аси, які на достатньо стареньких літаках здатні збивати найсучасніші російські літаки. Але чим я здивований? Я здивований, що, ну, певна частина там евакуїлися, люди, літні люди з дітьми, все таке, але більшість населення готова к спротиву. І жодні оці інформаційні фейки, вони просто не сприймаються. На що був розрахунок, в чому переконали оцього навіженого в Кремлі? Що після перших ударів все впаде, оборона буде, будуть наші військові здаватися у полон, а населення буде зустрічати там з хлібом сіллю. От цього не відбулося. І навіть він, ну, чисто навижений, він там починає розповідати про якісь заградотряди, які примушують, начебто там тримають у полоні там все населення і примушують українських вояків чинити опір. Ну, повна дурня. Тобто їх фейки, розповіді про якусь, про якісь нацистів, про якісь там бандерівців, які у Маріуполі примушують воювати українське населення. Це суцільний бред. І це не сприймається. І це вже зараз не сприймається в світі абсолютно. В Україні тим більше. Пане Олександре, буквально зараз продовжимо розмову. Коротенька новина, але дуже важлива. Віталій Кличко, мер Києва, повідомляє, що у столиці від сьогодні діє новий час комендантської години з 17 вечора до 8 ранку. Такий час поки що запроваджується до ранку 28 лютого. І дуже важлива зараз інформація. Усі цивільні особи, що перебуватимуть на вулиці у період комендантської години, вважатимуться членами диверсійно-розвідувальних груп ворога. Тому, кияни, прошу звернути увагу на цю новину і всіх близьких, всіх родичів та друзів повідомити, це дуже важливо. Пане Олександре, одразу вас запитаю, наскільки ви вбачаєте потребу у веденні комендантської години, зокрема, і, зокрема, у цей проміжок часу? Ну,
ми очікували масованого штурму столиці, бо головний план, тобто покласти нашу оборону, відразу знести, відразу захопити Київ, знести наше керівництво, ну, будемо відверті, фізично знищити. І далі з таким мавпованим планом те, що відбувалося з Януковичем, тобто знищити керівництво, провести там начебто засідання Верховної Ради, начебто, підкреслюю, ніхто його не буде проводити, якісь там депутати з ОПЗЖ прийдуть, Кива, і обрати там когось, умовно кажучи, Медведчука чи Бойка, там, і далі покласти на нього обов'язки начебто президента країни, ну і далі з ним вже домовлятися про капітуляцію. От цього абсолютно не справдилось, штурму великого не було, бо ми не дали, наші військовики не дали можливості висадити десант. Тому найбільша загроза – це саме прорив диверсійних груп, мобільних диверсійних груп на автотранспорті. Вони намагаються зайти в Київ, об'єднатися в більш потужний загон і атакувати урядові квартали, атакувати наші центри управління країною. Саме цьому і допомагає оцей надзвичайно цей комендантський час, комендантська година і попередження, що ті, хто на вулиці, і їх не можна ідентифікувати, будуть сприйматися як вороги. Це пов'язано з тим, що в нас багато зброї на руках, територіальна оборона, не всі здатні там розрізняти, де, що там, розбиратися, перевіряти документи, не поліція, територіальна оборона. І люди можуть спочатку стріляти, а потім розбиратися. Тому зайвих людей на вулиці не повинно бути. Хто на вулиці незрозумілих причин, він буде вважатися диверсантом. Тому, щоб територіальна оборона не розбиралася, хто це є, і діяла як слід. Дякую за вашу думку. Власне, хотів запитати щодо так званого навіженого з Кремля. Були у нас уже в студії думки про те, що дивні доволі джерела інформації у Путіна, зокрема про те, що в якому стані українська армія, в якому навіть от на якому етапі зараз триває війна, наскільки вона просунулась, наскільки вона успішна для Росії. Як ви гадаєте, які джерела можуть бути у Путіна і наскільки вони реально можуть бути правдиві? А ви знаєте, я як політтехнолог, як колишній працівник адміністрації президента України, на щастя, я можу сказати, що от президент перетворюється на імператора саме тоді, коли він звужує джерела інформації особисто для себе. Коли він не хоче отримувати об'єктивну інформацію, а він хоче отримати приємну інформацію. За 20 років правління Путіна з ним ця трансформація відбулася повністю. Тобто в нього достатньо, наддостатньо джерел інформації. Я от, ну, можна увімкнути YouTube і подивитися хоча б телекомпанію, російську телекомпанію «Дощ». Там достатньо, ну, вона не зовсім об'єктивна, але достатньо інформації і прямі включення з Києва, є, тобто можна все отримати. Він не хоче. І тому всі наближені до нього люди, і зовнішня розвідка, і ФСБ, і військові, вони не об'єктивну інформацію дають. Вони йому співають те, що йому буде приємно. І вони йому не співали саме про бліцкриг, саме про готовність українців аплодувати там і зустрічати визволюючу начебто армію Росії і все таке інше, про неспроможність України здатися і про те, що, ну, спікер Державної Думи Володін офіційно виступив, сказав, що Зеленський там давно втік і записує, а заздалегідь записав всі ці відео. Секундочку, заздалегідь написав відео біля адміністрації, біля офісу президента, які повністю відповідають тому стану речей, а сам він сховався десь там у Львові. Ну, це повністю неадекватні люди. І це безумці у влади ядерної держави, це жах для всього світу. Скажіть, будь ласка, яку мету переслідує Путін? Я розумію, що залізти в голову ми не можемо, але хоча б декілька варіантів. Абсолютно чітко. Серйозно? Абсолютно чітко, зрозуміло. Я нещодавно у себе в Фейсбуці написав план, який в них є. І цей план, ну, я його вже там начерками там окреслив. Мова йде про те, що знищити
фізично знищити керівництво країни, далі нав'язати маріонетковий режим, який спирається на ОПЗЖ. Чи це буде пан Медведчук, чи це буде там пан Бойко, чи це буде інший якийсь діючих депутатів, на якого буде покладено обов'язки президента України, так само, як це відбулося, коли втік Янукович і виконуючим обов'язки став Олександр Турчинов. От він хоче змавпувати цю ситуацію, він мавпує зі своїм нападом на Україну, мавпує операцію НАТО проти щодо Косова, повністю мавпує, і всі ті ж самі висловили, він там підкреслює, якщо вам можна було, ну, Сполученим Штатам, то чому не можна мені? Так от, і зараз щодо вирішення зміни політичного режиму, він повністю хоче змавпувати, спародувати цю ситуацію, яка відбувається після Майдану Гідності, який для нього, ну, це особиста образа. Майдан Гідності в Україні, особиста образа для... Він хоче все це споплюжити, змавпувавши цю ситуацію. Але це не виходить. Це не виходить, тому що і Україна сражається, і Україна чинить опір, і Київ вони взяти поки що не можуть. І зараз ми здали перший іспит. Це дуже важливо. Наші західні партнери, ну це цинічно, але це так воно є. Вони нам відразу сказали, якщо ви протримуєтесь 2-3 дні, то ми почнемо надавати вам допомогу, військову допомогу, зброя, боєприпаси, те, що дуже важливо, там медикаменти, все інше, в першу чергу, там зенітні установки, все таке інше. Тобто, якщо ви не будете триматися, то ми не будемо поставляти. Нащо? Не росіянам вже віддавати. Ми цей іспит склали. Тобто Україна протрималася і дуже гідно протрималася, і шалені втрати. Загарбники, шалені втрати. Вони на день втрачають декілька разів більше, ніж Радянський Союз під час війни в Афганістані. Тобто Росія сучасна не знала таких втрат на такому короткому проміжку часу. Далі наступний іспит, який нам потрібно скласти, це тиждень. Проте ми з тиждень, ситуація почне переламатися на нашу користь. І українські збройні сили почнуть визволення наших територій від загарбників. А все-таки от щодо Майдану, як особистої образи, мене якраз наштовхнуло на думку, чи хоче Путін за допомогою захоплення України, про яке він так мріє, буквально, фактично, просто стати людиною, яка нібито воз'єднала той колишній Радянський Союз, або нібито підняла ту якусь колишню висоту Російської імперії. Чи от є в нього такі мрії, скажімо так? Абсолютно. Так з цього все і починається. З цього все і починається так зване кремлівське православ'я, до речі, митрополит України Московської церкви підтримав збройний опір України. Це дуже важливо. Так от кремлівське православ'я, патріарх Кирил і інше, наспівали йому, що якщо він буде от це, збирачем російських земель, все таке інше, то він буде уславлений і приживе 100 років, а то й 200. Ну, повна дурня. І він це повірив. Звідти це російська весна і все таке інше. Зараз він вважає, що виправдається абсолютно все. Якщо він захопить Україну і примусово приєднає її до імперії, то буде виправдано для нього абсолютно все. В міжнародній політиці є, на жаль, такі, ну, знову підкреслюю, реополітик, достатньо цинічні речі. Тобто, якщо якесь захоплення, напад відбувається швидко, то країни вважають, що, ну, відбулося, то що й робити. І далі вже там розбираються з наслідками. Якщо швидко не відбувається, то все починається певне там протидія і так далі, і так далі. От власна підтримка тих, хто обороняється, власне, зараз нас. Тому оце об'єднання зараз не спрацьовує. Якщо було б швидко, не відбулося, на щастя, і завдяки мужності українських збройних сил, не відбулося, і тому цей план починає руйнуватися. І він починає руйнуватися всередині Росії. Тобто довіра, а це такі тонкі речі, нематеріальні. Довіра до планів, до всієї цієї риторики, до величі Росії, яка
лічені години захоп повинна була захопити Україну, Україна впасть. Оце починає руйнуватися і починає працювати проти такого лідера. Зараз і навіть в Росії починається, ну, не спротив, а не сприйняття. Не сприйняття. Тому нам треба триматися. Незважаючи ні на що, нам треба триматися, яка мога довше час зараз працює на нас. А оцей імперський план, це на букву М. Він вважає, що це місія, а ми знаємо, що це манія. Угу. Так, безпосередньо може бути і так. Власне, як оцінюєте реакцію світу взагалі на військове вторгнення, такий, якого так всі, скажімо так, чекали, всі передбачали, прогнозували? Чи достатньо зараз світ робить для того, щоб стримати російські війська? Ну, я хочу сказати, незважаючи на попередження, багаторазові попередження, розвитки Сполучених Штатів, інших країн світу, європейських, перш за все, цей напад і особливо його масштаб став шоком. Тобто всі вважали, що найбільш вірогідним буде така ескалація з участю, офіційною участю російських військ на Донбасі. І виход на території там ДНР, ЛНР, які вони вважають там своїми, тобто на територію наших українських кордонів областей. Оце був те, що з усіх боків, з різних напрямків, з чотирьох принаймні напрямків, і через Білорусь, скільки там Лукашенко не брехав, Білорусь підтримує цю агресію, підтримує цей напад. Там базуються військова авіація Росії, звідти йдуть ракетні удари через Білорусь на нас. І це дуже, дуже боляче саме для оборони. Тобто це через Білорусь, це найшвидший шлях до Києва, через Білорусь йдуть військові колони. І от те, що це відбулося, спочатку викликало шок у світі, а далі поступово, як вони побачили, що Україна не впала, а чинить опір, тоді пішла реакція. Я хочу сказати, що ті санкції, які є проти Росії зараз, вони є абсолютно безпрецедентними в світі. Абсолютно безпрецедентними. Тобто такого не було навіть проти Північної Кореї, бо там нема чого перекривати настільки, як в Росії. Санкції проти перших осіб, включно з президентом Путіним, персональні санкції, це безпрецедентний крок. Повна відмова навіть таких гуманітарних інституцій, ну як Євробачення, наприклад, або футбольні там якісь змагання, там Формула-1, як один з етапів відбувається в Сочі. Ну це такий потужний, цікавий етап. Формула-1, величезний бізнес з величезними там контрактами відмовляється. Тобто реакція достатньо потужна. І реакція достатньо... Але встановити скаженого... Спинити може тільки збройний опір України. Все інше його, це його може пригальмувати, але зупинити тільки наша зброя. Як ви гадаєте, наскільки в нього може на певному етапі з'явитися от прям якесь затуманене відчуття успішності атаки? Попри те, що насправді російські окупанти несуть доволі важкі втрати, про це вже заявляли не раз у Міноборони та Генштабі, наскільки він буде готовий йти до кінця, закриваючи очі на те, що фактично може бути вже все втрачено в якийсь момент? Ну, я хочу сказати, він розлючений, відверто. Я дивився, дуже уважно дивився його вислів. Він просто розлючений тим, що йому не доповідають про те, що Україна впала. Йому там вигадують всіляку дурню про ці загрядотряди чи щось там, яких там, я не знаю, бандерівців під Харковом. Повна дурня. Але він ще доповіді про те, що над Києвом майоріє російський прапор, він же не отримує. Тобто він не має точної інформації, де, що, чому і як, але він не бачить кінцевого результату. Тобто він розуміє, що все йде не по плану. І він, до речі, дає команди певним чином ескалювати цей напад, там застосовуються останні ракети, які там є, використовувати всі наявні резерви, щоб тільки досягти капітуляції України. До речі, перемовини, якщо він там почнуться там на будь-якому рівні, це не буде зупиняти
російський наступ, бо він все одно під час перемовин, як, до речі, він робив це в Мінську, він буде продовжувати наступ, щоб примусити до капітуляції, щоб ці перемовини, кінцевий там результат, якщо будуть укладені якісь договори, були виключно на умовах Росії і були фактичною капітуляцією. Тобто він не має точної інформації, але розуміє, що все йде не так. Він вимагає від тих, до речі, там його оточення, вони розуміли, що не все буде так, як їм здається декому. Там ми ж бачили засідання Ради національної безпеки Росії, всі розуміють. От далі, серед оточення, якщо будуть втрати і цей наступ захлинеться, тобто я казав протриматися тиждень, тоді йому почнуть так м'яко натякати з усіх боків, що може якась позиційна, тактична там пауза, все таке інше, тут перегрупування. Тобто його почнуть вмовляти певним чином пом'якшити ситуацію. Ну і далі там вже будуть якісь перемовини, абсолютно очевидно, що будуть перемовини про припинення вогню принаймні, але кожен день, кожна година спротиву України, це вона диктує зовсім інші умови цих перемовин. Або починали ми з капітуляції, зараз ми вже можемо нав'язувати певні українські умови. Все-таки напередодні Кремль говорив, що Путін нібито готовий сісти за стіл переговорів у Мінську. Якщо це все ж таки так, яку ціль він може переслідувати? Дві. Тобто запропонувати капітуляцію. Капітуляція фактично оголошена. Це визнання Криму російським, офіційне визнання Криму російським. Це визнання суб'єкта там майбутньої Федерації України, тобто Україна перетворюється на федерацію, визнання суб'єктів з особливим статусом Донбасу у межах діючих областей України. Це відмова від нейтрального, від наміру стати членом Європи, членами НАТО. Це якийсь там прописаний в Конституції нейтральний статус. Це те, що вони роззброєння, повне знищення української армії, і те, що вони називають денацифікацією, ну це фактично чистки, вбивства, фізичне знищення всіх тих, хто підтримує незалежність України. Будь-яким чином, ділом або словом, це не має значення. Зараз вони в себе обговорюють відмову від смертної кари. Ну, звісно, то вони фактично відмовляються від смертної кари відносно України. Тобто це фізичне знищення будь-яких носіїв української ідеї. Ну і відповідно там російська мова, все-таки, ну це вже не так важливо. І відверта, і зміна влади, і потім проведення фейкових виборів, де переможе ті самі люди, яких поставить Кремль, як це відбувається там в Донецьку, Луганську, Пушилін, Пасічник, це що обрані люди. От такий порядок денний перемовин, який він хоче нав'язати. Тут є дуже важлива річ. Росія критично залежить від Китаю. І Китай певним чином дав паузу 2 дні для Росії на виконання оцього бліцкрігу, тому що в нього є там певні власні геополітичні наміри, Китаю не будемо уточнювати, тому він дав певну паузу і після цього публічно заявив, що треба йти на перемовини, треба припиняти війну, треба йти на переговори. І от Путін якраз намагається захопити Київ, щоб переговори були з тими, кого він поставить, відповідно на його умовах. Дякую вам. Пане Олександре, бліцкриг, на щастя, не вдався. Наскільки це російською мовою обескуражило Путіна та російську армію? І які ще можливі сценарії їхніх подальших дій? І чи варто їм взагалі вірити? Тому що зараз чимало ми бачимо з різних джерел, всі намагаються спрогнозувати, яким же будуть наступ, які будуть дії. Що про це можете сказати? Ну, Господи Боже мій, ну є ж така давній вислів, домовлятися з дьяволом, ну це собі дорожче, в будь-якому випадку. Як би ти не домовився, ти обов'язково програєш, бо ти домовляєшся з дьяволом. Я віжу, я не випадково називаю невіженим, бо це якась одержимість.
оця одержимість, імперська ідея, одержимість власною величчю, одержимість можливості начебто диктувати умови всьому світові. Тобто з ним дійсно домовитися неможливо, але оскільки це сакральні речі, те, що відбувається, така війна – це сакральна річ, це війна цивілізаційна, фактично, це якісь певні цивілізаційні підвалини нашого життя, то тут теж може відбутися дуже надзвичайні і непередбачувані речі, зокрема з тим самим Путіним. Не буду абсолютно здивований, і що з ним щось трапиться неприємне для нього і дуже приємне для всього світу, включно з Росією. Чи боїться когось Путін? Якщо так, то кого? Я хочу питання. доказати. Вибачте, перебив. Давайте. Оскільки вони починали з бліцкригу, ну, вибачте, я там практично не сплю, все таке інше, я, може, там задовго, мабуть, повільно розповідаю. Ми теж, пане Олександре. Мені достатньо важко. Так от, вони розраховували на бліцкриг, і вони, армія російська, не потурбувалася про необхідне. Тобто, паливо, медикаменти, їжа, боєприпаси, зброя. От цього нащо, якщо за день ми все захопимо, то нащо тут розгортати якісь лінії доставки всього, чого необхідно, і все таке інше. Ось тут вже виникають проблеми. І тут харчуватися їм ніхто хлібом сіллю ніхто не запропонує. Тому оці речі, які певним чином об'єктивно зупиняють наступ. Це об'єктивно. Що стосовно геополітичного виміру, Китай, в першу чергу позиції Китаю, бо ми зараз бачимо, що світ повністю відмовився від Росії. Я свого часу казав, що відмова там світу від Росії для мене особисто буде полягати, я в неї повірю тільки тоді, коли Apple припинять продавати свої мобільні телефони в Росії, і коли Mercedes і BMW припинять продавати свої автомобілі. Оце на наших очах відбувається. Світ відмовився. Іншого варіанту втриматися економічно, як завгодно, ніж Китай, нема. Тільки через Китай ви можете робити якісь розрахунки, бо їм перекрили будь-які операції в доларах, фунтах, ну, в цивілізованих валютах. Через Китай. Все залежить від Китаю. І я не буду, скажімо так, здивований, якщо не публічні, але перемовини Сполучених Штатів з Китаєм відбудуться стосовно вирішення цієї ситуації, зокрема, і в Україні. Тобто там є взаємна зацікавленість і в Сполучених Штатах, і в Китаї. Там є протиборство, там є конкуренція, але є спільні теми. Бо ніхто не хоче, ані Китай, ані Штати, щоб впала вся світова економіка. Якщо вони певним чином домовляться, то Путін просто отримає команду. Ремарочка, одна важливе повідомлення. У Львові лунають сирени, тож просимо містян сховатися в укриття і чекати наступних повідомлень. Власне, пропоную продовжити розмову. Попри це ж, вчора буквально речник МЗС Китаю заявив, що Китай фактично не визнає вторгнення Росії в Україну і вважає, що світ не має втручатися у так званий конфлікт між двома країнами, а вони нібито мають все вирішити, Україна і Росія нібито має вирішити все між собою, тихо, і щось з цього винести. Чому так відбувається? Це публічна позиція, і це публічна позиція, яку підтримує Китай на рівні Міністерства закордонних справ і на рівні інших речників, бо в них, я ж казав, не буду відразу руйнувати відносини майбутні з Китаєм України, в них є власні геополітичні інтереси, цікавості до певних регіонів, з якими може трапитися щось на зразок приєднання. Тому вони не будуть публічно піти. Але на непублічному рівні вони розуміють, що їм не потрібна війна всередині Європи, бо Європа – це надпотужний ринок збуту для китайських товарів. Якщо триває ця війна,
нема чим торгувати. Нема куди збувати. Європа – це найпотужніший ринок для Китаю. А Україна може стати певним економічним хабом на вході в Європу. Їх так просто Китай не пускають в Європу, фінансово і все таке інше. А через Україну, яка є частиною Європи, китайські капітали можуть заходити. Тобто їм хотілося б, щоб Україна таки була там керована, не керована, з боку Кремля. Це інший варіант, але щоб вона таки була. Тому на неофіційному рівні, на високому рівні, там йдуть консультації, і Китай не хоче довго чекати. Це для нього це неприємно, це не демонстрація могутності, яку йому обіцяв Путін, а це демонстрація безпорадності. Якщо це затягується, Китай стає проти нападу на Україну. Якщо це відбулося дуже швидко, Китай би зробив, що це внутрішня справа. Зараз вона перестає вже геополітичну справу, і це Китаю не подобається. Пане Олександре, попрошу ще залишитися вас на зв'язку. Миколаїв готується до кругової оборони. Зі сторони Каховки прорвалися 12 танків ворога. Також є інформації про інші сили Росії. Це повідомляє голова Миколаївської ОДА Віталій Кім. Надійшла вказівка щодо підготовки до кругової оборони. Мобілізують усі сили для військових по периметру, де працює важка артилерія. Щодо містян, мер просить небайдужих, які мають сили і бажання зв'язуватися з теробороною. Кім також заявив, що, мабуть, доведеться всередині міста будувати барикади, щоб не допустити ворога у деякі райони. Він також зазначив, у міста є 5 годин часу для підготовки. Очікуємо інформації наступної щодо Миколаєва. Скажіть, будь ласка, чи наскільки вірогідно, що на Путіна таки чекає міжнародний трибунал? Тому що вже от знаємо, вчора Володимир Зеленський разом з Офісом Генпрокурора збирали дані, зокрема, про обстріл дитячого будинку, дитячого притулку, де є постраждалі, наскільки пам'ятаю, про порушення, так, звичаї війни, про воєнні злочини. Чи реальна потім відповідальність для Путіна? На жаль, для Путіна маловірогідно. Він таки є навіженим керівником ядерної держави. І щоб привести його до трибуналу, це треба розбити Росію в військовому протистоянні. А це обов'язкова ядерна війна, яка залишить якісь там людей десь там в океані, якісь там на розпліт. Умовно кажучи, але цивілізований світ буде повністю зруйнований. Тому на військове захоплення Росії ніхто не піде, скільки там ми патріотичних таких картинок не малювали про зруйнований Кремль. Тобто Путін вмре на посту диктатора, якого не поважають ніде, ані в світі, в Україні то його ненавидять, ані в Росії, який буде триматися виключно на крові, на смертній карі, на своїх правоохоронцях, які перетворюються в нелюді фактично. Але він таки вмре на власній посаді. От скільки він там ще проживе, не знаю. Але інше його оточення, яке він пов'язав кров'ю на цьому приснопам'ятному РНБО російському, ось вони, хтось з них, таки може отримати вирок на міжнародному суді. От саме їх можуть певним чином і затримати, і привести до суду після Путіна. Дякую. І буквально кілька запитань залишилося щодо, зокрема, реакції світу на вторгнення в Україну. Нардеп Олексій Гончаренко заявив, що з європейських країн, не згодних із пропозицією відключити Росію від SWIFT, не залишилося. Якщо ви компетентні, зокрема, у темі... Чи вже наскільки це реально, що відключать таки Росію, по-перше? І Господи, Боже мій!
Ну, я настільки компетентний, що я хочу сказати, що цей свів перетворився в певний там фетиш, в певний символ. Ну, насправді, це система, яка допомагає, прискорює і робить більш дешевим операції, міжбанківські операції. Я хочу зауважити, що це символічний, потужний символічний жест, але він тільки... Ну, ускладнить для Росії певні операції. Попередні санкції, наприклад, заборона операцій в доларі, в фунті, в єні, вона значно сильніше діє. Бо ти не можеш проводити операції, все, ти не можеш ні розрахувати, ні закупити, ніяк. Тобі треба через якусь валюту, там, через той самий юань, чи там, я не знаю, через біткоін, шукати якісь варіанти оплати. Свіфт ускладнює роботу. А от заборона роботи в доларі, фунті і так далі унеможливлює. Тобто це символічний крок. І чому там проти там є Кіпр, який під великим впливом там Росії? Ну це просто зайві гроші для всіх учасників будь-якої операції фінансової, банківської. Це зайві гроші і зайвий час. Це труднощі, але це не проблема. Тобто розповіді про те, що Свіфт покладе Росію, не так. Україна покладе Росію на лопатки. Оце вірогідно. І завершимо нашу розмову філософським питанням. А кого боїться Путін? Чи боїться когось взагалі? Якщо це філософське, екзистенційне питання, він боїться смерті. Він боїться смерті і він боїться того, що про нього напишуть в підручниках історії. То він боїться історичного вироку. І він боїться пекла. Він насправді вважається віруючою людиною. Він претендує на рай. Він претендує, так? І він боїться пекла. А він таки в пекло прямує. Дякую вам дуже за змістовну розмову. Олександр Кочетков, політтехнолог, був у нашому прямому ефірі.